Знаєш, коли в тебе вже там страхи, депресія, панічні атаки, весь жах, який сповнює, і ти вже не можеш вільно жити. Що ж робити? Відповідь проста. Той, хто зберіг душу свою, погубить її. А хто погубить душу свою заради Ісуса, збереже її. Пусти Ісуса в своє життя, в свою душу. Ставай Його сім'єю, церквою. Якщо Ісус на першому місці, то це твоя сім'я. І ти не зможеш ілюзією замінити реальність. Ти не зможеш справжню сім'ю та справжнього Бога замінити ніким і нічим. Навіть не намагайся. Тому запрошую тебе приєднатися до сім'ї Божої. Напиши мені, та я допоможу тобі з'єднатися з живою церквою Ісуса Христа та отримати зцілення душі, духа та тіла.